Всім привіт! Це друга частина рейка умерла на Кінго 2, Кінго 3, Сітан, Сценік 3, Меган 3 і дуже багато інших Рено. Ставиться одна і та ж сама рейка. Після наших доріг дуже часто починає в руль такий, коли їхати на мілкій дорозі, йде такий, як би сказати, цокот чи трошки. І це не завжди, тільки на такій якійсь нерівній поверхні. Давай. Тому хочу показати, є різні варіанти цієї проблеми. Є так, що карданчик, який прикріплюється до вала безпосередньо на рейці, там є болтик, нібито на 13, якщо не помиляюсь. І він буває відкручується, послабляється. Його треба піджати. В деяких людей це так бувало. Ще є варіант такий, що сама направляюча, в якій ходить самий вал руля, теж там люфт. Зараз попробую поставити в себе. Мені то не потрібно, але для відео покажу. Але це не є дуже великою проблемою, тому що це розбивається, коли в автомобіля дуже великий вже пробіг, або експлуатувався на дуже поганих дорогах. І ще є варіант, те, що треба чуть-чуть підтягнути рейку, тому що вже, можливо, трошки розбилася чи розрухалася від наших доріг шайба, така там, і підтягнути, і все проходить. Це все діє при тому, що якщо у вас рульові тяги і наконечники в справному стані. Тому на Кінго 2 я зараз буду підтягувати, покажу, де воно. Ключиком на 12 і все. Після того, як підтягнули рейку, таку фіналочку розкажу, людина задоволена, все класно, звук пропав. Відколи власника цей автомобіль, і там видно, що ніхто ніколи не підтягував її, і вона просто-напросто вже там під 200 пробіг, і вона трошки ізносилася. Підтягнули, пропав звук, і все, можна їздити, кайфувати. Підписуйтесь на канал. До нових відео!